Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чичко. Вчора ввечері обленерго вимкнуло електропостачання двом адмінбудівлям водоканалу через борг у розмірі 11 мільйонів 700 тисяч гривень, повідомив директор Тернопільводоканалу Володимир Кузьма. За його словами, від січня підприємство працює у збиток. Повідомлення про відключення від енергії об'єктів водоканалу отримали у серпні. За словами Володимира Кузьми, з жовтня вони піднімуть тарифи. Це дасть можливість закривати поточні витрати за жовтень-грудень 2018 року. Підприємство з дуже швидкими темпами пророщує збитки, і на 1 вересня ми маємо заборгованість за електроенергію вже на суму більше 11 мільйонів 700 тисяч гривень. З початком нового року ми отримали неприємний сюрприз від Нацкомісії, коли вони наприкінці попереднього року переглянули тариф на електроенергію і надалі майже щомісячно переглядали ціну електроенергії в сторону збільшення, не коригуючи наших тарифів. При цьому ще раз хочу звернути увагу, що ми не сиділи склавши руки, ми подали нові розрахунки ще в серпні 2017 року, але знову ж таки, хто цікавився ситуацією, знає, що Національна комісія впродовж другої половини 2017 року, першої половини 2018 року працювала нестабільно, дуже багато засідань не відбулося, оскільки не було повноважного складу Нацкомісії, і фактично вони не могли розглянути наших тарифів. Вже з травня місяця є повноважний склад Нацкомісії, ми відповідно включені в чергу на перегляд, але процедура перегляду тарифів дуже сильно формалізована. Звичайно, що в такому випадку ми будемо клопотати перед обленерго про можливість розтермінування боргу, для того, щоб мати можливість поступово розрахуватися по цих боргах. Володимир Кузьма зазначив, щоб не сталося колапсу із припиненням водопостачання та водовідведення внаслідок відключення електроенергії на об'єктах водоканалу, підприємство подало позов до суду, посилаючись на закон України про питну воду і питне водопостачання, де йдеться про неприпустимість відключення води. На рівні нашого законодавства є певні взаємосуперечливі норми. З однієї сторони, законодавство, яке регламентує порядок роботи енергопостачальних організацій, є передбачено право застосовувати відключення при наявності заборгованості. В той же час є закон про питну воду і питне водопостачання, який один з принципів держави закріплює – це неприпустимість відключення об'єктів централізованого водопостачання і водовідведення. В зв'язку з цим ми, використовуючи судову практику, також звернулися з позовом до суду щодо заборони для обленерго проводити відключення наших об'єктів. Сьогодні у Шумську відкрили другий в області інклюзивний центр. Про це нам повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. У ньому облаштували спеціальні кімнати для розвитку та діагностики дітей, кабінет фізкультури і кімнату соціальної адаптації. Із дітьми працюватиме психолог і логопед. Зазначу, таких інклюзивних центрів в області планують відкрити протягом року 19. Із державного бюджету виділили для цього 6 мільйонів гривень. Інклюзивний ресурсний центр створений для діток з особливими освітніми можливостями віком від 2 до 18 років. Основними завданнями центру є комплексна оцінка розвитку з метою визначення освітніх потреб дитини, надання психолого-педагогічної допомоги діткам, надання методичних рекомендацій педагогам та надання консультацій батькам. Даний центр розрахований на 4 тисячі дітей. У 2018-2019 навчальних роках у загальноосвітніх школах Шумської об'єднаної територіальної громади навчається 17 дітей на індивідуальній формі навчання, 95 дітей-інвалідів та 120 дітей з порушенням мовного розвитку і 3 дитини на інклюзивному навчанні. Зазначу, 3 вересня перший інклюзивно-ресурсний центр відкрили у Гусятині. Його створили для 45 дітей з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років, які живуть у Гусятинському районі. Через 2 тижні в області розпочнеться кампанія з вакцинації диких тварин проти сказу. Про це нам сьогодні повідомив начальник відділу організації протиепізоотичної роботи обласної держпродспоживслужби Володимир Марків. За його словами, вакцинація на території Тернопільської області буде проводитись повітряним розподілом за допомогою літаків АН-2. Триватиме пероральна вакцинація 6 днів. Вчора таку вакцинацію диких тварин від сказу розпочали в Івано-Франківській області.
Провести вакцинацію лисиць проти сказу пероральним способом, який до того в області ще ніколи не застосовувався. В Україні був застосований вже впродовж кількох років. От і тепер вже проводиться та вакцинація тотальним способом на території цілої України. Та кампанія, я б сказав, вона вже від вчорашнього дня почалася з Івано-Франківської області. І обов'язково, значить, п'ята за обліку піде наша область в тій кампанії. Це буде можливо через два, можливо, через три тижні. Але суть, яка полягає в тому, що при допомогою авіаційної техніки, літаком, багатоцільовим літаком Ан-2, буде розкидуватися приманка, всередині якої є капсула з вакциною. От, так звана вакцина антирабічна, Броварабіс, це наш виробник, український, в Броварах випускає її. І розкидають на відстані, значить, має бути розкинуто не менше 20 приманок на 1 квадратний кілометр. От, з розрахунком на те, щоб лисиці споживали і таким чином проводилися вакцинації. Це являє собою контроль за використанням вакцини. Через місяць після завершення вакцинації тої переоральної, значить, відповідно до методичної рекомендації, до методики, проводиться контроль за якістю проведення тої імунізації. Яким чином? Значить, на території, де проводилася та вакцинація, здійснюється відстріл від 2 до 4 голів на 100 квадратних кілометрів і проводиться після відстрілу забір крові. От і сиротка відстоюється з тої крові. В крові виявляються антитіла до вірусу сказу. Зазначу, за словами начальника відділу організації протиепізотичної роботи обласної держпродспоживслужби Володимира Марківа, від початку року на Тернопільщині зафіксовано 25 випадків захворювання тварин на сказ, з них 11 випадків припадають на лисиць. Сьогодні вночі у селі Майдан Гусятинського району сталася пожежа у житловому будинку. Вогонь знищив речі домашнього вжитку і меблі. У селі Ілавче Теребовлянського району спалахнула кухня у приватному помешканні. Там пошкоджено стіни і гарнітур. Жертв у пожежах немає, вогонь рятувальники ліквідували. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління цивільного захисту населення Володимир Фаріончук. Також, за його словами, за добу працівники пожежно-рятувальної служби виявили артилерійський снаряд часів Другої світової війни у селі Августівка Козівського району. Наразі його знешкодили. І у селі Оліїв Зборівського району знайшли дві міни. Їх передали працівникам піротехнічної групи і сьогодні упродовж дня вибухівки знешкодять. Завтра у Тернополі відбудеться допрем'єрний показ фільму «Коли падають дерева». Це драматичний фільм спільного виробництва України, Польщі і Македонії. Режисеркою і сценаристом фільму є Марися Нікітюк. У стрічці йдеться про історію п'ятирічної бунтівної Вітки, її двоюрідної сестри-підлітка Лариси та її коханого молодого бандита Шрама. В український кінопрокат він вийде 13 вересня 2018 року. Це історія, котра торкається кожного. Вона розповідає про бунтівну п'ятирічну дівчинку, яка, ну, по суті, залишилася наодинці з власними проблемами. І про проблеми її дворідної сестри Лариси, котра закохалася в бандита. Бабуся їй каже, що, ну, це ж не гарно. Мама так само, ну, якось їй не до дитини в цей час. І от це все переживання, коли світ здається величезним, ти зовсім маленька людина, і коли на тебе падають проблеми, як величезні дерева, все це переосмислено в стрічці. Стрічка отримала величезну кількість уже від знак, вона отримала хорошу дуже репутацію і попит у глядача, котрий з радістю приймає її. Прем'єра відбудеться саме 13 числа, тому Тернопіль має унікальну таку можливість. І на цю годину це всі новини. Більше вам розповість моя колега Марія Котенко о 17:00. Не пропустіть. А я ж бажаю вам вдалого продовження дня і до зустрічі тут завтра.